Сьогодні вчергове відбудеться зустріч віце-президента США Джо Байдена з лідером Народного фронту Арсенієм Яценюком. Джо Байден – великий друг України. Переконаний, він залишатиметься другом України і після завершення своєї каденції. Хочу тут висловити слова вдячності пану Байдену за його підтримку і всі ті добрі справи, які допомагали нам у боротьбі з Росією. Сьогодні у Конгресі США питання підтримки України об'єднали демократів і республіканців. Група впливових сенаторів від обох партій представила законопроект про секторальні або галузеві санкції. У разі ухвалення законопроекту санкції стосуватися не окремих фізичних або юридичних осіб, а встановлювати жорсткі обмеження для Росії щодо міжнародних фінансів і експорту нафти і газу. Це найважливіші санкції для Кремля. Доброю новиною є також скорочення Німеччиною ліміту використання газопроводу «Опал» для російського «Газпрому». Можна впевнено сказати, що це результат спільних зусиль України та наших європейських партнерів. Народний фронт був серед ініціаторів відповідної постанови Верховної Ради. Наші заяви про явно небезпечне шкідливе рішення в комісії були почути. Таке рішення Німеччини було б неможливе без послідовної позиції Ангели Меркель. Під час недавнього візиту в Берлін Арсеній Яценюк обговорив з Меркель проблему розширення можливості «Газпрому» в газопроводі «Опал». Хочу нагадати, що Народний фронт стоїть на позиції не лише продовження, а й розширення міжнародних санкцій проти Росії. Це стосується і питання введення візового режиму з Росією. Нещодавно за ініціативою Народного фронту Верховна Рада ухвалила постанову про невизнання виборів у Держдуму Російської Федерації. До сьогоднішнього дня ми не купуємо газу в Росії. Це стратегічно важливе рішення, яке ухвалив ще уряд Яценюка. Тому Народний фронт пропонуватиме і підтримувати рішення щодо посилення міжнародного тиску на державу-агресора.